Позаду десятки судових засідань, а вироку досі немає. Свідки опитані, більшість експертиз проведена. Однак, як виявилося, ще залишилися дві, а саме судово-медична та експертиза з використанням поліграфа. Щодо виконання судово-медичної експертизи, надійшов лист Закарпатського обласного бюро судово-медичної експертизи за номером 2095/23.04.2019. Наступного змісту. Станом на 23.04.2019 року комісійна судово-медична експертиза не завершена у зв'язку з перебуванням голови комісії Боднар на курсах підвищеної кваліфікації, орієнтовно до 24 травня 2019 року. Щодо проведення експертизи з використанням поліграфа, то через завантаженість експертів її проведення може затягнутися до кількох місяців, повідомили судді. А думки щодо доцільності проведення такої експертизи у сторони захисту та потерпілих розійшлися. Ми думали, що буде вже і дебати, і вирок, але ще знову таки відтягується судове засідання до 30-го, а там буде визначено, чи будуть готові експертизи чи ні. Я не знаю, для чого поліграф, тут багато-багато невизначених моментів. Затягування справи. Також на судовому засіданні обвинувачуваному продовжили міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою ще на 2 місяці. Однак мама вбитого Володимира каже, хоче, щоб покарання за вбивство поніс не один. До слова, щодо іншого учасника бійки, який отримав умовне покарання, вже подали апеляцію. Ми подали по поводу ВРШ апеляцію і відкрито кримінальне провадження, провадження, напевно, да, по тому, що він в суді в засіданню брехав судовому, його покази розбігаються, тепер порушена проти нього справа і подали ми апеляцію в Ужгород. Перший раз йому дали 4 роки умовно, з відтермінуванням 3. Якщо не порушить нічого. Я вважаю, що це було групове вбивство. Групове вбивство, там не один. Наступне ж судове засідання відбудеться 30 травня.